Скульптура у нашому житті зустрічається дуже часто, але ексклюзивні вироби, такі, які зроблені справжніми майстрами, це річ авторська і вона викликає повагу. Саме зараз ми будемо спілкуватися з художницею, скульпторкою Надією Тряжу, яка знає точно, як потрібно зробити композицію, аби вона викликала захоплення, подив, можливо. Тож ми раді вас бачити, пані Надію, в нашій студії. Пригощайтесь чаєм. І будемо говорити про скульптуру і про те, що вам вдалося зробити вже на сьогодні. Отож, які результати є у вас? Чи це для вас мистецтво, чи творчість? Чи це, можливо, просто вільний час, який ви вкладаєте в роботу? Насправді, ну, це моя професія, це моє життя. Я займаюся скульптурою, мистецтвом вже доволі давно. От, маю там професійні всі дипломи, які треба, щеплення, дипломи, все як має бути. От, навчалася я на відділі монументальної скульптури у Львові. От, якщо що я зробила за життя як митець? Я подорожувала на таких симпозіумах скульптурних. Це такі, от в нашому місті є результати таких симпозіумів, до прикладу, на набережні або в скверах є такі скульптури кам'яні, які стоять, і це робиться зазвичай або меценатами, або містом, як такий спосіб прикрасити рекреаційну територію і за доволі швидкий час, тобто працюють, запрошуються художники, ну, не тільки скульптори, симпозіуми бувають не тільки скульптурні. І, ну, в моєму випадку це скульптура. І десь 10 художників, ну, на що вистачає фінансування, запрошуються, робляться роботи, і потім це прикрашує наш простір. Ну так, десь приблизно більше 10 років вже ми знаємо, що на набережній саме так було вирішено, коли запрошувались скульптори та художники, і вони зробили такий дуже непоганий такий матеріал. Він зараз стоїть і радує око і мешканців. Ці міста так можуть подивитись, і приїжджають гості. Тобто, справді, дуже зручно. Це ще такий цікавий феномен тим, що симпозіуми дозволяють зробити такий зріз або збірку художників, сучасників, які зараз щось роблять, там їздять на міжнародні всілякі такі заходи. Ну, до прикладу, я студенткою їздила на міжнародні такі симпозіуми, була в Хорватії, Польщі, Німеччині. От, поки жила у Львові, їздила, потім мені запропонували в Дніпрі роботу. Я погодилася, переїхала, і от через пандемію і, по суті, мою роботу тут, в Дніпрі, я зараз не їжджу, але маю трохи плани далі це розвивати. Але це треба обов'язково, так? Та. Кожен митець, він все ж повинен наповнюватися чимось. Нові враження, чи це спілкування з іншими людьми, з інших країн, це все дає свої результати. Це завжди цікавий досвід, оскільки все ж таки, ну, це таке медіа, яке не дуже регулярно ти можеш зустріти. Ну, звісно, мені доволі це рутинно. Я знаю дуже багато художників, це моє середовище. І для мене, ну, там дуже багато знайомих художників, це для мене звичайне життя. Але для багатьох це бути там живописцем, художником, скульптором, керамістом. Будь-які медіа, це доволі, ну, доволі дивно, що люди таким займаються, чи мають вони роботу. Роботу ми маємо. Роботу ми маємо, скульптори працюють над просторами, ну, зовнішніми, тобто, як у нас встановили, до прикладу, на проспекті такого Атланта. Це була не я, але це був скульптор, це була його робота. Потім прикрашають, до прикладу, якісь парки, якісь інтер'єрні речі, бутафорія, це теж робота для скульпторів. Також є реставрація фасадів. Іноді скульпторів туди запрошують, бо є ліпнина, яка, ну, просто не, ти не можеш просто взяти і реставрувати ліпнину без якихось знань
Звичайно, так. Це треба все враховувати, знати, і щоб воно трималося, і щоб була форма, і так далі. Тобто це справді дуже серйозна робота. Тобто це не тільки технічне виконання, а і ще все-таки в тебе мають бути знання про те, як зробити цей об'єкт. Тобто є класні дуже технологи, але ну, вони мають просто трохи іншу спеціальність, і ну, у співпраці можна зробити доволі гарні речі. Угу. Надія, а от ви бачите, це наше місто, так. Це ж ви недавно приїхали, але все одно. Як три роки назад. За три роки вже подивилися скрізь, що дає. От як на ваш погляд, чи Дніпро має сучасний вигляд, чи йому чогось, можливо, не вистачає, і що би ви додали? Ну, я вважаю, що взагалі у нас, от в мене так, я вчилася і жила у Львові 7 років, і от я поїхала у 12-му році, і от за ці 7 років місто доволі інтенсивно почало розвиватися, почали розвиватися різні такі рекреаційні зони для людей. Це називається дуже розумним словом джентрифікація, але це до урбаністів, не до мене, я так дотична до того. Але створюється простор, де нашим містянам дуже зручно знаходитися. Тобто це місто для людей, а не місто для машин. І відповідно для таких просторів, ну як тут недалеко від нас, є вулиця Короленка. Ну, я не буду розцінювати це як там архітектурно, бо це не моя професія. Але все ж таки люди туди приходять, вони мають якийсь інтерактив там, і в принципі от теж знаходиться багато таких скверів, які відновлюються, і не тільки в центрі міста, так, але і у віддалених районах, і ну, на вулицю виходить мистецтво, професійне мистецтво, ну, іноді це як дизайн, як мистецтво. Ну так, дизайн усього проспекту, так будемо говорити, але все одно ви можете долучитися як, наприклад, скульпторка до будь-яких таких от площин і запропонувати щось своє. Чи є такі місця? Чи є в нашому місті? Ну, дивіться, я працюю взагалі в комунальному підприємстві. Ми називаємося «Школа сучасного образотворчого мистецтва і дизайну імені Вадима Сідура». І оце цим літом ми зробили такий простір в 33-й гімназії, і там ми створили музей імені Вадима Сідура. Я була кураторкою того простору, ми зробили понад 30 робіт. Працювала не тільки я як художник, я була художник-куратор, тобто я розробляла те, що ми будемо робити, і хто це має робити, і як воно має виглядати. І були художники-виконавці, які ну, все ж таки казали, ну ти тут добре придумала, але ми трошечки краще знаємо тут в матеріалі і будемо якось це доробляти. Ну і звісно, що там всі роботи, вони зроблені за ескізами Вадима Сідура. Це був такий в нас скульптор, якщо хтось не знає. Він народився в Дніпрі. Він доволі цікавий персонаж. Приходьте в музей. Можна все побачити. Можна там, побачити. Так? Ну і серед ваших, це ж ви сказали, що ви займалися організаторською такою роботою. Чи є там ваші роботи? Так, є. Є мої роботи. Переважно це дрібна пластика. Є ще велике панно. Ми зробили з моєю коліжанкою Мартою Бережненко. Ну, це була спільна робота, бо це було доволі велике панно. І по суті, то, чим я займаюся, це як робота з проектами місцевими. Так, ось ми зараз бачимо ті роботи, над якими ви працюєте, і вас в роботі теж, і бачимо вже, яких розмірів саме ці експонати. Ці експонати, це не є великі, це мої творчі роботи експериментального характеру. Я їх зробила в кераміці. Тобто такі роботи, вони є невеликими, бо це є як я експериментую з матеріалом, я експериментую з композицією, і потім такі роботи, вони все-таки збільшуються і масштабуються, не всі. Тобто можна зробити і велику, так? Так, поки що це такий ескіз, можна сказати так. Ну так, оце, до речі, зараз з симпозіуму робота.
А попередньо ви бачили дівчат з ногами такими. Оце, до речі, я працюю, камінь ріжу. Та. А дівчат з ногами, це можна їх побачити от біля моєї роботи. Вони стоять там на, біля Троїцької площі. Площа Троїцька 5А. І можна там побачити мої роботи. Це вони з металу, такі жіночки. Я зробила їх для Interpipe Tech Fest. Їздила на завод. Ми співпрацювали з прекрасними, чудовими майстрами на заводі. Вони робили, ну, допомогли мені зробити роботу, і ми виставлялися на, в балці в тунельній. Потім Interpipe подарував в місту ці три роботи. Там одну вони розібрали, бо це була дуже велика робота, і було дуже страшно залишати, так, щоб транспортувати. Транспортувати. А одну вони собі забрали на свій завод. А три вони подарували до міста, можна піти подивитися. Це такі жіночки, вони собі бавляться, роблять зарядку, спорт. Такі сучасні, бачите, от, такі композиції, це, власне, досить такі сучасні. Бачите зараз, так. А це і треба, щоб думки співпадали з тим, що відбувається в суспільстві. От на ваш погляд, настільки це сучасно, дуже, дуже, до речі, вони яскраві і такі особливі ці роботи. Ну, дивіться, я не знаю, це я для масштабу. Дивіться, ну, насамперед мене цікавить в мистецтві це вирішення якихось проблем і питань. До прикладу, технічне питання, як щось зробити. Тобто, звісно, я не можу сказати, що на мене не впливає те, що нас оточує, бо ми живемо в контексті ситуацій, історичних подій і всякого такого, навіть якщо ти там не заглиблюєшся в це, або якщо ти заглиблюєшся, все одно воно впливає. Воно впливає, як ж, на кожну людину. Так. І, в принципі, ну, для всіх я скажу, що мистецтво треба все-таки дивитися на нього в контексті чогось. Тобто багато робіт людям не зрозумілі, тому що вони не розуміють, чого це зроблено. Тобто, до прикладу, ці металеві жіночки, я дуже, дуже тішилася, читаючи коментарі в інтернеті. Бо, не, що писали, до речі, ой, як це люди. Таке страшне, що то я не буду такі слова говорити в ефірі. Ну, звісно, що не всі зрозуміли. Були вони незадоволені, оскільки вважали, що, по-перше, це було зроблено за бюджетний кошт. Це було зроблено за кошти Interpipe. Тому, ну, треба дізнаватися, що це спочатку, ніж коментувати. Потім одні жіночці ці не сподобалися, що ноги догори, і це принижує жінок. Я можу сказати, що якщо жінка робить собі зарядку, то це її не принижує. Вона, знаєте, ну, займається спортом. Ну, ви так особливо просто показали цей процес, що, можливо, не всі взагалі зрозуміли, що це насправді, зарядка. Насправді, технічно просто от, чого ноги догори, бо є такий фізичне явище, як речах. Якщо ти поставиш по-іншому, то просто вони впадуть. І технічно, щоб така конструкція, вона трималася, треба її вертикально фіксувати. Надія, ви знаєте, навіть якби це технічно не можна було зробити, то задумка дуже класна. Вона цікава, вона особлива, і чому б вона не може прикрасити дивіться, якусь частинку нашого міста? Ну, я думаю, це добре. Завдання було таке, ну, якось зі мною зв'язалися через музей українського живопису з Interpipe і сказали, слухайте, ми хочемо зробити мистецтво за 2 місяці, і нам треба 5 двохметрових робіт. І треба зробити це доволі швидко. І тобто контекст того, що це зроблено 5 двохметрових робіт за 2 місяці з виконанням ескізів, креслень, з технічною роботою. І коли... Це взялись за таку складну роботу, та, за такий короткий проміжок часу. Короткий проміжок часу. І плюс до того, Interpipe дуже хотів, щоб це мистецтво, воно було з їхнього асортаменту. Тобто, щоб було показано, ну, власне, ці труби. А скажіть, будь ласка, от Надія, справді ви беретесь і за метал, і за каміння. Я бачила, як ви ріжете каміння. Це така робота досить таки складна. І треба знати, розуміти, як каміння взагалі ріжеться. З тендітними такими пальчиками, така жіночна дівчина. Ну, я не знаю, це треба справді мати якийсь такий, не знаю, наполегливість чоловічу таку, щоб взяти це каміння, порізати. Насправді дуже просто, якщо в тебе дуже нормальний інструмент.
інструмент. Зараз у нас технічні можливості, що навіть така тендітна дівчина, як я, трохи подумавши, може зробити собі роботу. Бо зараз, ну, насправді дуже класні інструменти, які дозволяють доволі швидко працювати. Плюс, а яке каміння? Ну, це вапняк, це треба, щоб податливе ж було. Ну, насправді, якщо у вас можна і граніт різати трохи довше, але треба нормальний інструмент. Для граніту теж є, так? Це ж спочатку треба розмітити, де що, яка буде глиба, обрати її, привезти. Це скільки взагалі роботи такої. Як ви такі питання вирішуєте, організаційні? Ну, дивіться, якщо це симпозіум, то в них буває, ну, до прикладу, вони кажуть, що в нас розмір є у тих камінь. Двохметровий, так? Такий розмір, там, до прикладу, метр на пів на два. І нам треба в тому розмірі на отаку тему щось придумати. І у вас є от стільки часу, і ти собі думаєш, за скільки часу ти щось можеш зробити. І технічно просто. І, звісно, спочатку робляться ескізи, ти щось там малюєш, ліпиш, потім думаєш, як технічно то зробити. Ну, ти перед тим, як зробити це там за два тижні, за місяць, ти робиш технічну довгу роботу з розрахунків. Тобто це просто треба подумати нормально, щоб це швидко зробити, і все. Тобто, ну, Надія, це легко. У вас виходить, і це дуже добре, що наше місто має таких майстрів. Справді, вам хочеться побажати успіху, нехай все вдається, нехай ті задуми, які ви вже собі напланували, я знаю, їх там безліч, дуже багато в голові народжується постійно. Поки що поспати. Так, щоб вам вистачало часу і для відпочинку трошки, щоб ви все це напрацювали, показали нашому містові. І справді, добре, коли місто може наповнюватися ось такими класними мистецькими такими роботами. Тому що зробити щось – це одна справа. Зробити щось класне для міста – то вже інша справа. Отож, хочеться вам якраз того і побажати. Дякую. Будемо раді бачити вас у нашій студії з роботами. Можливо, ви ще щось зробите. Тому насправді краще дивитися на мистецтво художника в розрізі, в майстерні. Тобто, одну роботу… В майстерню. Можна прийти. Будемо чекати, прийдемо до вас колись і подивимося, просто як ви працюєте. Це настільки по-іншому сприймається, коли є багато чого. Бо з однієї роботи дуже складно зробити висновки. Дуже так, складно. Звісно, ми сьогодні бачили, трошки познайомилися з вашою творчістю і думаємо, що в майбутньому ще будемо мати таку змогу. А дякуємо вам, дякуємо, що дивилися зараз нас. Тож не перемикайтесь, залишайтесь телеканалом відкритий, а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.